Вітаю вас, друзі! Ви дивитесь відеоблог «Стерненко на зв'язку» і сьогодні ми з вами поговоримо про те, як Росія через свою пропаганду намагається впливати на Україну через міжнародну арену. Президент країни бензоколонки Владимир Путін любить збирати навколо себе усілякий політичний та мистецький мотлох. Пам'ятаєте цих акторів, як їх? Стівена Сігала та Жерара Депардьє. Так ось, не став винятком і режисер колись відомий та популярний Олівер Стоун, який нещодавно зняв свій новий фільм про Україну. Нерозказана історія України. Головні герої стрічки – це мої улюбленці, про яких я вже неодноразово розповідав у попередніх випусках. Головні герої стрічки – Віктор Медведчук та його дружина Оксана Марченко – також відвідали до прем'єрний показ фільму. Давайте послухаємо, що нам розповідав чоловік куми Путіна. Фільм – це по поводу того, що відбувається в Україні, чому продовжуються бойові дії. Бойові дії тривають, тому що Росія їх не припиняє. Чому так за ці фактично 5 років не наступив мир? Мир не настав, тому що Росія, як вже було сказано, не припиняє бойові дії, не звільняє наші окуповані території, наших полонених і продовжує вбивати українців. І хто причастен к тому, що цей мир поки не має, к сожалению, перспектив в Україні? Причетний до цього Владимир Путін, кум оцієї істоти, яка щойно говорила. І чому сьогодні життя стало хуже? Чому сьогодні ми залишаємося в умовах економічного, політичного і гуманітарного кризису? Тому що Путін веде війну проти України, і Медведчук про це прекрасно знає. Крім того, режисер фільму Стоун взяв інтерв'ю у Путіна, де питав його про події в Україні. Це можна було б порівняти приблизно з тим, якби брали інтерв'ю у Гітлера і запитували його про те, що він думає, а чому почалась Друга світова війна, і чи правда, що Польща сама на себе напала, а Гітлер тут ні до чого. Сам Олівер Стоун також прокоментував свою нову пропагандистську роботу. Україна процвітала. Віктор Медведчук тоді був головою адміністрації президента при Кучмі. У партнерстві з Росією вона була сильнішою, ніж при партнерстві з Євросоюзом. Ну навіщо про Кучму? Про те, чого насправді не було 20 років тому. Можна було вже розповідати тоді про Совєтський Союз, ковбасу по 2,50, як всім було добре та чудово жити при Сталіну в його концтаборах, які насправді були санаторіями. Але Стоун не сам ліпив свій фільм. Йому допомагав нібито український режисер Ігор Лопатьонок. Як бачите, він абсолютно незалежний і неупереджений, а фото з Кремля то просто випадковість. Хто отримує вигоду від війни і чому вона досі триває? Путін отримує вигоду від війни і вона триває, тому що Путін так хоче. І я хочу сподіватися, що Україна буде набагато більшим сусідом та союзником для Росії. Союзник – це не лише друг. Це означає, що якщо хтось атакує тебе, то я тебе захищатиму. За логікою Лопатьонка, Росія має напасти на Росію для того, щоб захистити Україну від Росії. Ну, насправді це було б непогано. І як Україна намагалася втрутитись в американські вибори? Тобто докази правоохоронних органів Сполучених Штатів та навіть заяви спецпрокурора про те, що Росія втручалась в американські вибори, це насправді фігня і неправда. Ну, бо так сказав Лопатьонок. По суті, цей фільм про те, що в Україні нібито немає російських військ та російської агресії. Україна нібито впливала на вибори в США та сама на себе напала. І взагалі треба помиритись з Росією. Ну і що вона вбиває наших громадян та окупувала наші території? У цьому ж винні Сполучені Штати та сама Україна. Внешнє управління. Ви повинні знати, що Росія придбала ліцензії на показ у більш ніж 50 країнах світу цього пропагандистського лайна. Іноземці дивитимуться цей фільм фейк про Україну і казатимуть своїм урядам, що треба знімати санкції з Росфедерації, що вона не поводить себе як п'яний гопник, і взагалі з нею треба дружити і будувати північні потоки. І це реально працюватиме проти нас.
Згадайте тільки приклад парламентської асамблеї Ради Європи. Російська пропаганда б'є по Україні, по кожному з нас, і в цьому є пряма і безпосередня участь Віктора Медведчука. Додайте до цього те, що зовсім скоро він стане депутатом Верховної Ради і матиме цілу парламентську фракцію і вже володіє декількома телеканалами, по котрим, до речі, також покажуть цей фільм. Дивіться першими на 112 Україна. Кожен день, коли Медведчук не сидить, він шкодить Україні. І у мене є запитання до нашої влади. А коли, зрештою, він сяде? І бажано не в московському аеропорту, а до наших українських в'язниць. Якщо ви зі мною згодні, то пропоную вам запустити флешмоб. Заходьте на сторінку нашого президента в Інстаграмі, Фейсбуці або Твіттері і залишайте йому послання із трьома словами. Коли сяде Медведчук? Дякую за те, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал та в інших соціальних мережах. Пам'ятайте, що війна проти Росії закінчиться тоді, коли від Росії залишаться маленькі шматочки імперії, а окупанти мають лежати в землі або сидіти в українських в'язницях. Над цим ми всі і повинні працювати.